децембра 2018 года патріарх Варфоломей тайби зняв з Онуфрія статус митрополита Київського і всієї України. Ми тут читали, чули, і усі православні удивлялися, що к чому була така заява. Не по яким церковним правилам, не по яким другим рішенням. То та фраза не має ні юридичної, ні церковної, ні канонічної сили. Но от придумали комуністи міф. Іменно комуністи, коли прийшли у Закарпаття, а не могли об'яснити, на яких правах Совєтський Союз прийшов сюди, у край Подкарпатської Руси, то двох братів Бращайків, одного кинули в тюрму, а одному юристові сказали: от напиши нам проект рішення Хуської народної ради, що нібито вона просилася до радянської України. І тот написав, була прийнята ніби там резолюція угорських русинів. Грубу підробку цього протоколу давно вже можна було доказати. Москва глядала аргументи, кудись дівати цілому фронту українському четвертому. Не пішли, думаю, в Закарпаття, а обсталися туй. І от у зоні воєнної окупації із підготовкою до анексії всієї території до радянської України браття Бращайки і зробили такий подарок комуністичній партії Радянського Союзу і придумали міф, нібито всенародний, всенародний, чуть ли не всесвітній з'їзд русинов у Хусті. Угорські русини чуть не зломили шию, оберталися у бік радянської України. І лише одного жадали з'єднатися з українськими комуністами. Звісно, нині внуки тих комуністів стали українськими націоналістами і додівають нас. Кажуть, що ми не любимо Україну. Господи, так як люблять Україну наші закарпатські люди, навірно, мало хто любить, бо ми все були народом державотворчим і законопослушним. Ну от з приходом до влади сторонників галицьких греко-католиків після событій 2014 року появилася задача громити і рушити православ'я. Коли люди в Україні отвергли секти унії і 4 незаконні православні лжецеркви, тоді влада придумала третій варіант – принести із Турції ще одну релігію, назвати її майзаконну, остальних заборонити. І от тоді Варфоломей сказав фразу нашому митрополіту: Господи, убережи його у милості і здрав'ї, що ви вже не митрополіт, а кить митрополіт, але з мої дяки, но всі храми на території України суть мої, його церкви. Тобто ми в Ужгороді будуємо собор, а потім прийдуть якісь унікальні мудреці і скажуть: це церков Григорія і Петра. І якщо такі речі буде говорити сам патріарх, то для нас він давно вже людина, котра вийшла за рамки своїх повноважень. І вже давно мали його судити церковним судом за такі речі, за організацію церковного розкола в Україні. Вірніше, і ще більше розколював Україну, не приніс мир. З чим це закінчить? Ми будемо думати. Но в Закарпаттю ми напоминаємо, ніколи до 47-го року в Закарпатті не було української православної церкви. Ніколи. Тільки тоді стала українська церква у Закарпаттю, коли нас приєднали до України радянської, а ми вийшли з сербського патріархата і вийшли в Руську церкву, котра надала в 91-му році права Автономної церкви в Україні майже повну незалежність. Не таку, як пошкодував дати Варфоломей ПЦУшникам, а настоящу, без 5 секунд автокефалія. Но, уви, ми напоминаємо, що сюди, в Закарпаття, не можуть йти сюди націоналістичні церкви, бо вони тут не мали ніякого історичного обоснування.
як по закону можуть іти там собі робити, бо захватувати храми, а в одному селі навіть 2 храми захватили ПЦУшники. Що це за дурниця? Що це за релігія? Ми лише одно кажемо. Прийшов послідній час. Сатана із пекла вказав свої роги, і його служителі рванули йому на служення. Якщо Україна хоче стати і продовжитися бути демократичною державою, власть мусить остановити оті безобразія, які творяться нині зі сторони людей неправославних. Отже, ми не приймаємо рішення Варфоломея, продовжуємо бути у підчиненні канонічної церкви української, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Хай Бог, воскресший із мертвих, благословить його і всіх наших архієреїв, України, все духовенство і весь Божий православний народ у радості і у благословенні. Желаю всім жителям України, православним та й неправославним, котрі мирнося до нас відносять, щоб воскресший Господь наділив вас радостями духовними і многолетствієм. А всім кажемо: Христос воскрес, воістину воскрес!